Кримська платформа – це перший потужний майданчик по деокупації Криму. А країни, які приймуть в ній участь, ризикують погіршити відносини з Росією. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський на своїй прес-конференції. За його словами, під час установчого саміту 23 серпня будуть розглянуті кроки по деокупації півострова. Також буде створений постійний діючий офіс Кримської платформи. Президент зауважив, Росія важко реагує на створення платформи, тому це серйозний виклик для країн-учасниць через ускладнення відносин з Росією. На сьогоднішній день вже 30 країн заявили про свою готовність взяти участь у Кримській платформі. Это не просто приглашение, саммит, где мы декларативно что-то подпишем. Там будут рассматриваться шаги деоккупации. Второе, мы наконец-то откроем офис постоянно действующей Крымской платформы. Это будут профессиональные люди, которые ежедневно, от юристов до экономистов, до специалистов в гуманитарном направлении, ежедневно будут заниматься вопросами оккупированного Крыма и вопросами людей, которые должны получать и гуманитарную помощь, и те, кто находится там в в'язницях, як Криму, так і Російської Федерації. Тобто це дуже серйозна і серйозний крок вперед. Важливі закони для Криму та кримських татар. Глава держави зазначив, що хоче підписати необхідні законопроекти для жителів Криму та висловив сподівання, що Верховна Рада встигне ухвалити їх до початку Кримської платформи. Які саме законопроекти Зеленський не поточнив. Як відомо, 18 травня президент подав до Верховної Ради законопроект про корінні народи України. У свою чергу голова Меджлісу Рефат Чубаров висловив сподівання, що це стане основою для законодавчого визначення статусу кримсько-татарського народу та зміни статусу Автономної Республіки Крим на Кримсько-татарську національно-територіальну автономію у складі України. Я хочу все ж таки підписати важливі закони і вірю, що вони будуть до цього часу проголосовані в Верховній Раді. І для Криму, для кримських татар, для корінного населення Криму, для багатьох кримчан. Я хочу, щоб ми це встигли зробити до Кримської платформи. Дуже хочу і вірю в це. Окрім цього, є ініціативи, пов'язані із ситуацією, безпековою ситуацією в Чорноморському і Азовському регіонах. Ці питання також будуть розглядатися на засіданнях Кримської платформи. Бажання вдруге посісти крісло президента відповідатиме бажанням суспільства. Своє повторне балотування президент Зеленський поставив у залежність ще й від відсотка виконання своїх же обіцянок дворічної давнини. Тоді, під час перегонів 2019-го, ще кандидат Зеленський запально обіцяв: «Йду на один термін, аби започаткувати зміни Україні». Сьогодні ж, вже як президент, такої переконливої відповіді він не надав. Зізнався, що хоче бути найкращим президентом від всіх, хто був до нього, і висловив переконання, що його наступник має бути ще кращим за своїх попередників. Бо є чи не єдиною умовою, щоб держава Україна рухалася виключно вперед і вже за 10 років опинитись серед сусідів-європейців. Правда, рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Я вважаю, що ми багато всього встигнемо. Я вважаю, що є багато обіцянок. Я не хочу, щоб вони залишились в історії як обіцянки. І моє бажання піти на другий термін, я думаю, буде повністю співпадати з бажанням суспільства. Я думаю, це буде дуже залежати від тих речей, чи від того відсотка речей, які я пообіцяв і зробив, чи не зробив. Подивимося, як буде.